Вітаю на каналі. Сьогодні зроблю ТО своїй катушці, якій вже років 10. Це не єдина моя катушка, у мене їх 6. Але чомусь цій не приділяв уваги, хоч і ловив на неї найбільше мирної риби. Усі катушки мають схожу комплектацію, лише комплектуючі по якості відрізняються. Там підшипники, там звичайні, там пластик, там метал. Але ТО скрізь однакове, тож дивіться та підписуйтесь на канал. Дякую за лайк. Як бачите, вже немає перемикача, що складає ручку. Але це єдиний недолік. Катушка працює, але її потрібно регулярно змащувати, тоді вона буде ще далі працювати. Неважливо, що вона коштує копійки, працюєш нормально, тому розберемо, змастимо і ще стільки ж можливо походить. Відкручуємо ручку, поки що відкладаємо в сторону. Знімаємо шпулю. Відкручую гвинти, що тримають захисний кожух. Далі ключем відкручуємо гайку зі зворотньою різьбою. Я цього не знав, тому трохи погрався з нею. Під барабаном ще один гвинт. Знімаємо кришку та бачимо, що стоїть зовсім дешевий підшипник. Ретельно витираю бруд серветкою. Потім беру масло, що в мене є, воно синього кольору, густе, але не занадто. Призначене для підшипників та узлів тертя. Температурний режим від мінус 30 до плюс 160 градусів. Містить присадки, що не вимиваються водою, тож воно мені підходить. За допомогою щіточки змащую підшипник з обох боків. Надлишок витираємо серветкою. Допомагаючи ручкою, прокручую шестерні і знімаю велику. Знімаю та ретельно витираю серветкою стару змазку. Видно зразу дешевизна виробу. Усе пластикове. Нещодавно проводив ТО катушки Ryoba і Cosima, то там всюди металеві шестерні. Пишіть в коментарі, якщо хочете відео за Cosima. Поки що в сторону.
Вичищаю всередині від старої змазки шестерні, які знімати не буду, так як можу спокійно витерти бруд та змастити так. Спочатку прокручуючи ретельно вичищаю шток. Далі щіточкою змащуємо ретельно шестерню всередині. Не забуваємо про підшипник. Змащую шестерні, нічого не пропускаємо, занадто багато не наносимо, лише трошки. Змащую зверху та знизу потрохи, так як надлишок збереться в стороні, а нам це не потрібно.
Потім витираю підшипник з правої сторони і наношу масло. Трохи підмащую підшипник і ставимо боковину на місце. Потім збираємо в зворотньому порядку. Спочатку гвинт всередині. Далі крапельку з маски на різьбу, щоб відкрутилось у наступний раз не так важко, як сьогодні. Не забуваємо про зворотню різьбу. Коли закрутив, беру змазку трохи рідшу. Вона і не рідка, і не густа, те, що треба. Заливаю під шток та ручкою прокручую, щоб розтеклось. Потім шпуля. Потім вичищаю ручку та ставлю на місце. І все крутиться як нове. Але ми не спиняємося і йдемо далі. Ще подивимось до дуги, почистимо від грязі. Беру шкурку та зачищаю від іржі шайбу. Якщо така є, можете змінити на нову. Потім вичистив втулки та поставив на місце.
Все чудово працює. Ще походить, аж не віриться, що дешева котушка за стільки років у нормальному стані. Слідкуйте за своїми речами і не потрібно витрачати кошти на нові. Обслуговування можна вважати вдалим. Дякую вам за перегляд. Буду вдячний за лайк та підписку.